Давайте подивимося ще коментар Андрія Івановича, теж дуже відомий його синхрон, його обіцянка про те, що нам треба щось робити з Грибовицьким сміттєзвалищем. Давній синхрон, він тоді тільки, по-моєму, став міським головою Львова. Мені важко зрозуміти, чому 15 років чи 16 років були обіцянки, ніхто їх не контролював. Якщо люди домовляються, щось мають зробити, вони пишуть протокол, пишуть час виконання, хто виконує, як виконує. А кругом є біда. То треба разом сідати на весла, разом плисти, щоб нормально виплисти. Немає іншого варіанту. Ми з вами пов'язані разом, я розумієте? Така сама біда. Ота екологічна біда, вона на Львів так само йде. Ви думаєте, що? Що повітря, воно що не літає? Чи ті чайки, вони що до Львова не летять, чи що? Які з того сміттєзвалища є? Чи ті ворони є? Воно все разом є. Ну ось так. Все чайки з сміттєзвалища летіли до нас до Львова, і ми цього мали боятися тоді, але от що є зараз? Маркіян Лопачак. Оці от речі, про які ми говоримо, дивіться, це ж просто кримінальні справи, які накладаються одна на іншу. Ми знов почали згадувати те, що було 4 роки тому, а ми вже зараз маємо зовсім нову ситуацію. Сміття вивозять не туди, гроші відмивають, хтось теж є відповідальний за це. Тобто, коли ми можемо і коли ми зможемо почути якісь прізвища конкретні тих, хто має за це відповідати? Як ви думаєте? Ну, я не побоюсь в студії сказати прізвище, яке має за це відповідати. Це Садовий Андрій Іванович, який неодноразово заявляє, що все, що відбувається в місті, особисту відповідальність несе він. Якщо проаналізувати, от починаючи з відео 2006 року, коли там про чайок, про ворон, і то все кудись щось літає, щось там треба робити. Якщо подивитися це відео далі, власне, Андрій Садовий мешканцям Грибовищ і сусідніх сіл пообіцяв, що пріоритетом його життя є збудувати сміттєпереробний завод. Це 2006 рік. У 2011 році, коли найбільша фракція Львівської міської ради Всеукраїнського об'єднання «Свобода» зініціювала проведення виїзної сесії, власне, в Грибовичах, заставили туди приїхати міського голову Садового, тому що ті вже люди всі не могли до нього достукатися за 5 років, де ж той завод і ті чайки з воронами. Після того в 2011 році був розпущений виконком Львівської міської ради. В 2012 році продовжувалося далі тиск депутатського корпусу на Садового про бездіяльності і було прийнято рішення на сесії Львівської міської ради про висловлення роботу Андрія Садового, власне, по рекультивації Грибовицького сміттєзвалища незадовільною. Після того було 10-15 судів, після того було дуже багато інших речей. Після цього, вже, не помиляюся, Ігор, по-моєму, в кінцевому результаті давав запит депутатський, скільки фірм звернулося по побудові заводу. Тодішній віце-спікер парламенту Руслан Кошулинський, інвесторів іноземних, після того, коли був керівником фракції Львівської міської ради, за руки приводив до Львова і стимулював, шукав контакти, щоб збудувати цей завод. Тобто ситуація абсолютно влаштовувала всіх. Чому влаштовували? Частково вже Микола дав відповідь про ту сміттєву мафію, яка, власне, на тому і гріла, і заробляла гроші. Трагедія 2016 року, складно емоційно про це говорити, тому що сталася біда. Але найбільший цинізм в тому, що, власне, людина, яка і до того 10 років все обіцяла, має повноваження все зробити. Ми вже прийняли, я не знаю, десятки рішень на сесіях Львівської міської ради, от просто так Гройсман виступав, що тобі ще дати? От так само депутати Львівської міської ради. Що ще прийняти? Що ще дати? Тільки не крадіть, зробіть щось. Жодного кроку немає. В червні місяці 2016 року Андрій Садовий, коли вже там мешканці сусідніх сіл приходили, коли Львів почало завалюватися сміттям, коли були вриви на сесії Львівської міської ради, коли просто до тих людей Андрій Садовий боявся вийти, люди вривалися в сесійну залу, щоб просто поспілкуватися. Що буде далі? Андрій Садовий ледь не на колінах, зі сльозою на очах, так само, як на цьому відео, сказав, каже, дайте мені час, дайте мені 3 роки, я збудую завод. Якщо я не збудую завод, мені нема що робити в цьому місці. Пройшло вже 4, заводу нема, є ще декілька нових кримінальних справ, нові епізоди по розкраданню коштів. Андрій Садовий вже зараз говорить про інші речі. І, на превеликий жаль, просто треба зрозуміти одну просту річ. Ця людина не, я зараз свою говорю суб'єктивну точку зору, ця людина не спроможна нічого зробити. Вона не була спроможна завести інвестиції. Вона не була спроможна збудувати стадіон до Євро-2012. Вона не спроможна спілкуватися з інвесторами.
Ця людина неспроможна спілкуватися з громадами навколо Львова, тому що їй банально не вірять. От ми дивимося зараз на карту, перед попередня тема ОТГ. От уявіть собі, як би Андрій Садовий зараз приїхав в Грибовичі і готував їх, мешканців Грибович, вступити в Львівську ОТГ. Та його би винесли би звідти. Він би, по-перше, він туди би не поїхав, бо він би забоявся, по-друге, якби він туди поїхав, його би винесли. Через Наруська. Скандал з індустріальним парком, коли були вкрадені десятки гектарів. Чому Андрій Садовий не їхав по ОТГ спілкуватися? Немає довіри, немає спілкування, боязнь спілкування і просто брак фаху. А те, що зверталися десятки інвестиційних компаній, і були і журналістські розслідування, були відповідні запити, і представники тих інвестиційних компаній сказали, що вони якби ну, не мають європейських аналогій, коли вони приходять до мера з якоюсь інвестиційною пропозицію, їм зразу починають малювати якісь там відсотки, відкатів, незрозумілі моменти, і вони просто розвертаються і втікають. От така ситуація. Це є реалії станом на сьогодні, на жаль. Коротка репліка Зінкевич, потім Кошлинський, потім кличемо ще одного важливого гостя до нашої студії. Ще маємо один синхрон з Садового якраз про те, скільки років йому треба, щоб збудувати цей завод. 43 компанії відповідь, але запит звучав не тільки компанії, а причина відмови. На жаль, причину відмови відповіді так і не отримав. Це по компаніях, які планували. Тобто їм не дали відмови, їм не пояснили, чому вони не підходять. Ні нам, як депутатам. Тобто запит звучав як? Які, скільки компаній зверталося і які відмови, причини відмови? Йдеться про те, що Андрій Садовий говорив, що до нас ніхто не звертався, я не можу знайти інвестора. Був відповідний запит, і на запит дали офіційну відповідь, що зверталося 43 іноземних компаніях, щоб збудувати сміттєпереробний завод у Львові. Другий запит був, а чому вони не збудували, чому відмовились по сьогоднішній день? На жаль, відповіді ми, як депутати Львівської міської ради, не маємо. Можемо собі хіба що здогадуватися.